Астрологічний прогноз на 31 грудня. Овен. Напружений день. Позначиться втома і перенапруження. Будьте гранично уважні і обережні з родичами і близькими друзями, щоб не викликати їхніх ревнощів, образи чи заздрості. В цей час ви можете розкрити свої творчі таланти. Вдалими будуть покупки. Тілець. Зверніть увагу на ваше здоров'я і здоров'я близьких. Можливі безпричинні зміни настрою, душевний занепад. Бесіда з друзями і хороший сон допоможуть зняти втому. У спілкуванні проявляйте стриманість, не наполягайте на своїй точці зору. Близнюки. День серйозних провокацій, авантюрних пригод. Будьте обачні навіть у розмовах з близькими людьми. Дуже часто скандали виникають через одне необережне слово. Ввечері на вас чекає сюрприз. Будьте готові до приємної звістки. Рак. Повноцінний відпочинок допоможе зняти напругу після важкого періоду. Проявляйте стриманість. Не йдіть на пролом. Скоро вам випаде можливість отримати результат, якого ви так довго очікували. Лев. Зірки рекомендують помірність, тверезу оцінку дійсності. Утримайтеся від активної діяльності і фізичних навантажень. Будьте гранично уважні з близькими друзями. Готуйтесь до прийому несподіваних гостей. Діва. Життєві сили будуть вас переповнювати. Вам захочеться вирішувати нагальні завдання. В цей час ви зможете розкрити свої творчі таланти, а також домогтися успіху. Терези. День принесе багато приємних клопотів. Проявіть свою любов до близьких, залишивши сумніви і невдоволення. Скоро вам випаде можливість отримати результат, якого ви так давно чекали. Скорпіон. Сприятливий день для духовних пошуків, початку нової діяльності. Рекомендується енергійно взятися за нові справи, активізувати свою діяльність в бізнесі, остаточно визначитися у відносинах з близькими людьми. Маска зовнішнього спокою захистить вас від зазіхань ворогів. Стрілець. Як ніколи раніше, сьогодні вам потрібно проявити терпіння і витримку. Не втручайтеся в чужі суперечки. Вечір проведіть у колі близьких. Козиріг. Чекайте гарної новини або приємної зустрічі. Уникайте самокритики або навпаки, підвищених претензій до партнера. Сьогоднішній день подарує нових друзів, які згодом будуть дуже дорожити вами. Водолій. День сприятливий для активного відпочинку. Вашим близьким необхідна увага і ніжність. У другій половині дня від вас буде потрібна сила переконання, красномовство і впевненість у своїй правоті. Риби. Сьогодні не виключений несподіваний поворот у вашому житті. З'явиться можливість заробити гроші, однак уникайте махінацій. Щоб зберегти мир та спокій в сім'ї, проявіть стриманість у висловлюваннях. Це був астрологічний прогноз на 31 грудня.